На сцені десятки акторів, співи й танці. Перед нею цілий оркестр. У Кам'янському показали виставу «Шекспіріада сучасності». Над цим працювали півроку. Це проєкт більше вокального відділу, але до нього долучені багато інших людей. От. І, звісно, він склався завдяки тому, що у Кам'янському фаховому коледжі можуть втілюватися саме творчі проекти, саме творчі мрії. Поставили «Шекспіріаду сучасності» вихованці Кам'янського фахового музичного коледжу імені Мирослава Скорика. Це для нас безцінний досвід, це для нас дуже цікаво, незвично і насправді це дуже трошечки важко. Ми граємо людину, яка має певні якості, і ми маємо їх прожити і якби бачити через призму нашого героя. От в цьому, мабуть, є складність, але цікавість. Ми співаємо, ми танцюємо, ми співаємо навіть, коли нас не видно. Також граємо, і було дуже цікаво все це розпочинати, як вже казала Маша, що це дуже цікавий досвід, і було дуже цікаво прийняти в такому заході участь. Дія вистави розгортається у двох вимірах – у сьогоденні та майбутньому, без війни. Моя роль дуже така цікава, чудова. Я дуже такий сором'язливий чоловік, який був на фронті. І я дуже на початку боявся щось ризикувати. Ризикувати своїм, мабуть, іміджем або ще чимось. І боявся братися за справу сценариста. Але я потім переконався в тому, що найголовніше – це сміливість. Треба вірити в себе, вірити в свою перемогу. «Шекспіріада сучасності» – це мюзикл пастіча, тобто композиція з музичних творів різних авторів. Їх створили самі студенти та викладачі коледжу. Наш музичний коледж є одним з головних осередків культури в нашому місті. Мюзикл «Шекспіріада сучасності» – це про наше сьогодення, про наші мрії, про життя без війни. Хочу подякувати викладачам, студентам за те, що саме в цих стінах ви створюєте українське мистецтво. Музична прем'єра зібрала десятки глядачів. Мені дуже подобається, це вже я на другій виставі від коледжа. Дуже професійно, дуже сучасно, просто шикарно. Це як натуральний театр. Насамперед підготовка дітей на сцені, костюми, і вони такі захопливі і талановиті, це дуже вражає. Найбільше глядачів захопила гра артистів. Говорять, під час вистави здавалося, що вони не студенти коледжу, а професійні актори. Я у захваті. У захваті від нашої талановитої молоді, від їхньої розкутості на сцені, від того, як вони добре грають свої ролі. Ні, Україна справді дуже талановита земля. І я дуже вдячна викладачам, я дуже рада, що я таки потрапила. Кожен раз це все краще і краще. Антоніна Чайко, Ніколь Савченко та Євген Гаценко. Open News, телеканал «Відкритий».